Багатотомні видання і окремі його твори поетичні і прозові, а також різні видання Кобзаря. Ось, наприклад, такий Кобзарик, бачите, один з останніх, який ми одержали, він адресований українським воїнам, які відстоюють незалежну Україну на східних наших рубежах. Його дуже легко зносити з собою, покласти до кишені і взяти будь-куди. Ось таке мініатюрне видання поетичних творів поета, віршів поета. Це так звана унікальна рукописна збірка поезії Шевченка «Мала книжка», більше відома як «Захалявна книжка». У виданні представлені також факсимільні відтворення збірки. Дуже інтересно подивитися. Підійдете, кому цікаво подивитися. Також не можу не показати таке видання цікаве. Я думаю, воно буде цікаве всім. Шевченкова криниця – це збірник афоризмів із творів Тараса Шевченка. На виставці також представлена література про життєвий і творчий шлях поета. Це і сторінки його біографії, і література про становлення і розвиток шевченкознавства. Це, наприклад, ось така книжечка «Тарас Шевченка та його доба», трьохтомник. Вона видана у Харкові в 2013 році. Така книжечка «Шевченко. Невідомі сторінки життя». Сама назва говорить про зміст цієї книги. Книга дуже гарно ілюстрована. І хто вже візьме її до рук, випустити її дуже складно. Будеш читати до кінця. «За тебе молюсь. Штрихи до портрета пророка». Книжечка вийшла у Тернополі у 2014 році. Це новий погляд на многолику і багатогранну постать Шевченка. В ній розкривається внутрішня духовна сутність поета, його потаємна молитва за любов, Україну, святе материнство і правду на землі. Вона теж дуже гарно ілюстрована, і від неї закрити її вже неможливо. Якщо будеш відкрити, то будеш читати до самого кінця. На цих поличках зібрана література про шляхи поета, про зв'язки поета із Чернігівщиною. Оце книжечка «Чернігівська Шевченкіана». Вона вийшла у 2015 році в видавництві «Десна» у Чернігові. У цьому виданні найповніше зібрано поетичні, прозові та публіцистичні твори чернігівських літераторів на цю тему Шевченка, починаючи від 19 століття і до наших днів. Хочеться сказати, що цей проєкт здійснено спільно з Чернігівською обласною універсальною науковою бібліотекою. Наші співробітники доклали чимало зусиль до виходу цієї книжечки у світ. Наша бібліотека також видала бібліографічний збірник, бібліографічний показчик літератури. Він вийшов у 2014 році. До посібника вміщено книги, статті зі збірників, журналів та газет, які побачили світ протягом 91-2013 років. У цьому році виповнюється 110 років від виходу першого повного видання «Кобзаря» Тараса Шевченка за редакцією Василя Доманицького. Це видання вийшло в 1907 році у Росії. Літератури не дуже багато. Як бачите, ми окремо помістили його на столі, тому що це в основному статті із газет, відомості із енциклопедій. Може тому, що і в царські часи, і в радянські часи вклад Василя Доманицького в Шевченкіану і замовчувався, і викривлявся. Тому літератури не дуже багато, але все, що є, до вашої уваги.
Дякую.